Напередодні поминальної неділі на центральному продовольчому ринку черги за пластиковими букетами. Хмельничани готуються відвідати могили рідних. Взагалі-то говорять, що на кладовище треба живі нести. Живим, але мені на могилу треба такі. Ну, нема постійно ходити, що це ніхто ж не ходить кожен день, треба підливати і треба все. То я цей штучний беру. Більше людей хоче, щоб живі квіти росли. Щоб потім мусору не робити, не забруднювати. Пані Оксана торгує штучними квітами близько 10 років. Розповідає, попит на яскравий пластик порівняно з минулим роком зменшився. І вважає, що на це є кілька причин. Тому що дуже багато повиїжджало звідси. А чужих поприїжджало, але чужих немає тут могилок. Ну, квіти, ви знаєте, я вважаю, що це діло кожного. От я ними торгую, і в мене теж є 8 могил. Я ставлю на це, бо так як я рідко ходжу, я ставлю. А є такі могили, що ми садимо з мамою. Допустим, в мене купляють квіти, є такі, ми садимо. А є такі, ми хочемо поставити. Все-таки чорна могила, є чорна могила. Знаєте, коли ця квітка виросте, ця жива. А ця іскусна, вона завжди є. Прийшла, вона завжди видно, що доглянута могила, вона завжди є. Священик Микола Шпітальний рекомендує на цвинтар нести тільки живі квіти. Вони символізують віру, на відміну від мертвих букетів. Зазвичай приносять пластикові квіти. На жаль, ця традиція дуже вкорінилась у нас ще від Радянського Союзу. І, власне, ця традиція, вона не має нічого спільного з нашою вірою, з вшануванням померлих, відданням їм честі, пам'ять про них. Власне, найбільше, що ми можемо дати, це молитва, але це такий вияв, який ми можемо зробити, справді християнський, це є принести живі квіти, або власне, що є трошки тяжче зробити, висадити квіти, які будуть вічно зелені. Живі квіти – це є символ життя, символ того, що Бог є присутній серед нас. Знаєте, коли ми несемо штучні квіти, тоді десь, ну, можна сказати, наша віра є така в замороженому вигляді, мертвою. Штучні квіти загрожують екології, наголошують і в офісі проєкту «Розумне довкілля» Хмельницький. Чому це небезпечно? Тому що в цих пластиках, полімерах багато нехороших речовин, які при їх неправильній утилізації попадають в атмосферу, забруднюють екологію, життя, здоров'я людей. Тобто наразі в місті немає якихось адекватних, скажімо, підприємств, які можуть утилізувати безпечно всі ці речі, тому всі ці речі накопичуються на кладовищах, потім збираються вкупу і просто можуть стояти або ще гірше спалюватись. Під час впорядкування могил штучні квіти часто спалюють просто небо. Тоді в атмосферу виділяється діоксин. Накопичення цієї сполуки призводить до онкологічних захворювань. Ну, будь-які синтетичні полімери, коли вони горять, вони забруднюють ґрунт, воду, і ми дихаємо всіми цими поганими речовинами, тому це небезпечно. Кілька років поспіль рекомендує хмельничанам відмовитись від мертвих квітів, вінків та корзин і Хмельницька міська рада. Олександр Семенюк, Юрій Старушкін, Володимир Паламар. Новини міста.